ваше святості, ваше блаженство, високодостойний пане президенте. Чесні гості, пані і панове. Я в першій мірі хочу подякувати вам, пане президенте, за сьогоднішню зустріч, де ви явно показали, що для президента України українська діаспора є інтегральною частиною українського народу, яка виборола собі право спільно з вами відзначати 25-ту річницю незалежності України. Щиро дякую за вручення державних нагород, які нас зобов'язують до ще більшої жертовності. Однак, пане президенте, нас ще більше зобов'язує до такої жертовності ряд воїнів-захисників, які сьогодні під ворожими кулями захищають східні кордони України, а також за тих всіх героїв, які загинули на Євромайдані, за тих всіх героїв, які загинули в зоні АТО, і за тих всіх героїв, які загинули впродовж століть за українську державу. Дозвольте мені, пане президенте, в імені 20-мільйонної української діаспори на чолі з Світовим конгресом українців та нашими організаціями в 50 країнах світу вас привітати і вашому імені весь український народ з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Ці відзначення, пане президенте, є, на жаль, зачмарені новітньою російською агресією проти українського народу в Криму і на Донбасі. Однак я хочу вас запевнити, що ми почули ваш заклик, і ми далі будемо присвячувати всі наші зусилля, щоб переконати західний світ, що це, що відбувається зараз в Україні, не є виключно російсько-українським конфліктом, а є світовою кризою. І що коли Україна зараз захищає свої східні кордони, вона фактично стримує російського агресора прогресувати далі на захід. І що є сьогодні в найкращих інтересах світового співтовариства допомогти Україні зазнати велику перемогу над російським агресором, бо вона тим самим запевнить мир і стабільність в світі. Пане президенте, я хочу вас запевнити, що ми спільно поборемо російського агресора. Виженемо ворожі сили з Криму і з Донбасу. Що ми спільно виженемо всіх корупціонерів, які нищать Україну. Європейську
позбавлено всього цього, всього тих типів корупції. Євроінтегрованої, модерної, заможної української держави. І в тому щастина Божа, слава Україні! Героям слава!